прийшли окупанти до нас в Україну. Форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар. Ховались в кущі, що лаптьом висохвати довбані щі, та трохи в ущах перегрівся навар. Зі сходу припхались до нас барани, для восстановлення великої страни, найкращий пастух баранячий хотар. Байрактар. Всяке озброєння різне, ракети, потужні машини залізні, у нас на всі довго не є коментар. Байрактар. Байрактар. Вони захопити хотіли нас зразу, і ми зачаїли на орків образу, з бандитів російських робить примар. Байрактар. Поліція справи заводить, на вбивцю рашистів ніяк не заходить. Хто ж винен, що в нашому полі глухар? Веде пропаганду кремлівський угод, слова пропаганди ковтає народ. Тепер нове слово знає їх цар.